понад 2,5 мільйони доларів. Така сума порятунку життя дворічного Микити. У хлопчика важке генетичне захворювання – спинально-м'язова атрофія. За допомогою у лікуванні батьки звернулись і до глядачів телеканалу «Алекс.ua». Микиті Крижному майже 2,5 рочки. Як і багато його однолітків, хлопчик вчиться пізнавати світ. Проте робити усе це йому вкрай важко. Як розповідають батьки, гмалюк народився здоровим, а коли йому виповнилось 3 місяці, помітили певні порушення у розвитку. Ніжки та ручки почали слабшати. Тоді родичі забили тривогу. Когда Никите было 3,5 месяца, мы начали замечать, что у него слабеют ножки и ручки. Мы начали обращаться к врачам. Врачи нам говорили, что все будет хорошо, что нужно делать массажи, ходить в бассейн. Мы делали все, что нам говорили врачи. Так продовжалось довгих 8 місяців, поки ми не забили тривогу. Генетичний аналіз показав, у Микити спинально-м'язова атрофія. При такому невтішному діагнозі м'язи слабшають з дня у день. Дитина поступово втрачає здатність самостійно ходити, сидіти та тримати голову, їсти і врешті невтішний прогноз. Однак порятунок існує. Врятувати життя хлопчика може інноваційна генна терапія, яка проводиться лише в Америці. Лікування дуже коштовне – понад 2,5 мільйони доларів за один укол. Укол життя. Сьогодні ми вже ведемо довгих 8 місяців збір. І зібрали вже 53% від необхідної суми. А также клиника в Америке, в Кливленде, ждет Никиту на лечение. Нам поставили сроки до конца этого лета, так как лечение необходимо уже сделать как можно быстрее, чтобы препарат подействовал. Родина Крижних наголошує, наразі важлива будь-яка матеріальна підтримка. Допомогти маленькому Микиті вижити можна, зробивши пожертву за реквізитами, вказаними на екрані.